У рамках чергового туру чемпіонату України з баскетболу серед команд першої ліги баскетбольний клуб «Калуш» приймав гостей із Буковини команду «Чернівці Старлайф». Нагадаємо, у першому колі чемпіонату калушани на виїзді здолали чернівецьку команду, отримавши дві переконливі перемоги. Сьогоднішній склад «Старлайф» якісно оновився. На калузький майданчик вийшло четверо потужних гравців із Києва, які виступають в столичній лізі монстрів. Є, ну, досить, розумієте, це фактично самі хороші ігри в любительської ліги, це ліга монстрів. Там призовий фонд, ну, так, що вам сказати, там призовий фонд 30 тисяч євро за перемогу. Це ясно, що вони багато з них не йдуть в профінали, а грають там. Тому досить серйозно суперник укріпився порівняно з тим, що ми їх обіграли два рази якби на виїзді. У нас трошки не цей, бо у нас випало сьогодні, ну і в першій четверті випав ще третій. Ми вигравали, у нас не було ротації, у нас іграли хлопці 99-го і 2000-го року народження. Ясно, що вони з 30-річними хлопцями, ясно, що їм не стає просто сили. І у нас трошки ротація, у нас травмовані троє чоловік, тому як не цей. Але я дуже задоволений грою, дуже задоволений, що ходять глядачі. Нехай потерплять, я думаю, що перемоги до нас прийдуть. Ми перший рік ми мусимо пройти через якісь і гори, і долини, ми мусимо і впасти, але я думаю, що ми піднімемося, коли потрібно. Нашим баскетболістам було нелегко протистояти чернівчанам, хоча й слабшими калушани зовсім не виглядали. Два дні туру пройшли на високих швидкостях і у запеклій боротьбі. Перший матч закінчився перемогою чернівців «Старлайф» з рахунком 80-83. Калузька команда в першій чверті відстала на 10 очок, а тому до кінця гри їй довелося наздоганяти гостей, скоротивши розрив до 3 очок. Найрезультативнішими гравцями серед калушан були капітан команди Андрій Шпівок, Максим Лисяк, Віталій Рудинський та Володимир Яцківський. У першій половині другої зустрічі господарі майданчика виглядали престижно і йшли на перерву з приємним для уболівальників рахунком на табло 40-29. Хоча й не обійшлося без втрат, Володимир Яцківський отримав травму ноги і змушений був лише спостерігати за подіями, які розгорталися у залі. Третя чверть для калушан була досить гіркою. Київські монстри завдяки точним дальнім кіткам скоротили рахунок і вивели чернівецьку команду вперед. Як наша команда не намагалася врятувати ситуацію, сил до фінального свистка таки не вистачило. «Старлайф» добився реваншу з рахунком 73-86. У цьому матчі варто відзначити самовіддану гру капітана калузької команди Андрія Співака, який здобув 31 очко, Максима Лисяка, Романа Сокола та Віталія Рудинського. Суперник досить серйозний, люди вже з досвідом грали в суперлізі. Зараз їм тут на рівні першої ліги досить легко. І якщо розбирати їхніх гравців і наших, в них досить сильна команда. Але ми старались, ми боролись, стали зоною, зона провалилась, опять же, через те, що досвідчені гравці нас трошки розкидали. Деколи ми перетягували, не грали в пас, а більше збилися на індивідуальну гру. Ну, як наслідок, мінус 10-12. Наша ціль була вийти швидко з групи. І саме головна ціль – це, щоб всі лишились здорові, без травм. В принципі, серйозних травм за сезон не сталося, надіємося, їх і не буде надалі. Вийшли з групи, далі будемо боротись. Далі плей-офф. Плей-офф завжди непредсказуємий, передбачити неможливо. І кожна команда, кожна може, в принципі, виграти. Після цього туру БК «Калуш» посідає третю позицію турнірної таблиці. Калушани мають ще зіграти з аутсайдером ліги баскетбольним клубом «Чернівці» та з лідерами баскетбольним клубом «Ужгород». При будь-яких результатах наступних матчів наша команда вже забезпечила собі вихід у плей-офф і боротиметься за медалі цьогорічного чемпіонату у фінальному етапі.